День Соборності України у Южному відзначили традиційно. Зранку представники міської ради, профільних управлінь, військові та громадськість взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко. Міський голова Южного Володимир Новацький розповідає, що єднання – це не лише слова. Україна століттями виборювала свою незалежність та суверенність. А акт Злуки, котрий було підписано 101 рік тому, вкотре довів, що наша держава завжди буде єдиною і неподільною. День Соборності – це воно свято таке не дуже гучне, але всі українці всі прекрасно розуміють, що об'єднання України – віками йде боротьба за об'єднання України, тому що історія про це говорить. І сьогодні вже 21 століття, але все рівно питання стоїть по об'єднанню України, щоб була Україна єдина. І завжди в нас якийсь розподіл схід-захід. Безумовно, вже я думаю, що прийшов той час, коли ми всі повинні розуміти, що Україна єдина і Україна признана світом, Україна має свої кордони, Україна незалежна. А вже ввечері у Палаці культури «Дружба» організували літературну зустріч від заходу до сходу. На захід завітала громадськість та школярі. Перед присутніми виступили южнинські колективи – вокальний ансамбль бандуристів «Заграва», хор «Берегиня» та козацький гурт «Чорномор». Олена Назарук, режисер-постановник Палацу культури, говорить, щороку вигадують дещо цікаве, аби публіка була задоволеною. Кожного року ми готуємо цей захід. І просто кожного року ти якось шукаєш якийсь новий матеріал, щось нове, якийсь новий підхід, щоб достукатися до молоді, щоб донести їм якусь інформацію, щоб це було цікаво, щоб це було коротко, але змістовно, щоб щось в них залишилося, що вже багато років назад багато людей, багато патріотично налаштованих українців, скільки сил, здоров'я і навіть життів поклали за те, щоб об'єднати нашу Україну. Музично-літературний вечір був наповнений різноманітними виступами, піснями, грою на бандурі та частинками історій у вигляді короткометражного кіно. Алла Гайдайчук, начальник відділу культури Южненської міської ради, поділилася, що на таких заходах відчуваєш справжню єдність українців. Захід пройшов дуже добре, на одному диханні. І я думаю, що ці маленькі сердечка дітей, які сиділи сьогодні в нашому залі, запали ті слова, що дійсно ми єдині. Це Захід і Схід. І тільки так ми зможемо побудувати нашу славну Україну. 101-ша річниця з нагоди підписання акту Злуки між УНР та ЗУНР говорить про те, що Україна, не дивлячись ні на які розбіжності, була і буде сильною, незалежною та миролюбною державою.